Понад півсотні 20-тонних вантажівок паливних брикетів щомісяця експортує Україна ЄС підприємство, що знаходиться у Житомирській області. Обсяги викупляють наперед за півроку. Втім, брикет – це лише наслідок безвідходного виробництва. Компанія «Віват-09» виробляє дубовий паркет та вже понад 10 років. 98% своєї продукції експортує до країн Євросоюзу. Як маленька фірма з райцентру Житомирської області здобувала ім'я у ЄС, нашим журналістам розповів засновник компанії. Десятки тонн виробленого дубового паркету, 750 працівників і партнери у 18 країнах Євросоюзу. Такою компанія «Віват-09» є зараз. А в 2006 році все це виглядало значно скромніше. Це була маленька компанія, в якій працювало на початковому етапі всього лише навсі 15 працівників. От це була проста розпиловка дуба кругляка на дошку. Ну, в такому руслі компанія рухалась на протязі 4 років. Створюючи підприємство, власник мріяв продавати свою продукцію за кордон. Перших партнерів у Європі вирішив шукати через інтернет. Самою Європою або з країнами ЄС ми почали працювати в другій половині буквально 2006 року. Електронним шляхом зв'язалися з цими компаніями, запропонували свою продукцію. Вони, звичайно, з'явились у нас. І це був початок. Це були дві компанії, одна із Польщі і друга із Німеччини. На сьогоднішній день ми вже співпрацюємо більше як з 30 європейських компаній. Ми виготовляємо, значить, це ламель, потім індустріальний мозаїчний модульний паркет і всі відходи переробляємо на паливний брикет, який теж експортується в Європу, бо, скажімо, ну, ціновий сегмент, що пропонує сьогодні ринок Європи, він значно вищий ринка України. Щоб вийти на новий ринок, опанувати стандарти і здобути довіру партнерів, доводилося вигадувати власні рецепти. Для прикладу скажу, у нас сьогодні на ринку є одна із компаній, вона 14 або 15 років назад поставила першу свою продукцію за кордон, незрозуміло яким шляхом, в бусі. Прямо привезла під ворота великої компанії і запропонувала свою продукцію. Її ту продукцію купила, вона завезла ще раз так, і потім започаткувалась дуже здорова компанія. На сьогоднішній день одна із великих, самих великих в Україні. Звичайно, і компанія «Віват» рухалась десь в схожому напрямку. Звертались до компанії, з якою хочемо працювати, і ми пропонували їм той товар, який би вони хотіли купити. Відправляли їм його безкоштовно, якщо вона їм підходить. Ми давали саму низьку ціну спочатку при поставці, запропонуйте, яка вам підходить. А вже в процесі спілкування і співпраці, там за рік, за півтора, ми ту ціну вирівнювали до ринкової. Ви мене розумієте. Да, втрачали, звичайно, але завдяки цьому ми здобули досвід. Щоб продукція, виготовлена у Романові, відповідала вимогам європейців, Ігор Ходак упродовж 3 років сам їздив на виробництво ЄС, опановував процеси і, повернувшись у Романів, навчав своїх працівників і вкладав гроші у дороге обладнання. Втім, зізнається, не завжди результат був бездоганним. Крім будь-якого прогресивного обладнання, велику ланку в самому виробничому процесі займають люди. А люди інколи помиляються. Людина просто невчасно не там зробила, поставила датчик вологоміра, який, будемо казати, не там ту вологість, скажімо, поміряв, не в тому товарі. І все це явилось проблемою. Потрапивши до європейських партнерів, продукція з відхиленням від норм оберталася для компанії «Віват» збитками. Товар прийшов для них, вони його перевірили і сказали, в товарі є проблеми, забирайте, нам він не потрібен. Але і на цьому проблеми не закінчувалися. Будь-яка компанія з України поставляє за кордон, в Європу, будь-куди товар. І якщо там в товарі якась проблема, або ну, маса, або недобросовісний покупець, або справді технологічна якась проблема. І для того, щоб цей товар повернути, компанія має свій же товар розтаможити і заплатити ПДВ. Машини товара в нас часто коштує десь в районі там 50-70 тисяч євро. Ми витягуємо 20% ПДВ від компанії, при тому, як повернулась до нас на термінал таможений, ми маємо заплатити 10 тисяч євро і тоді свій товар забрати. Через 3 місяці нам цю цифру відшкодували, то ПДВ, яке ми витратили, але ми на 3 місяці заморозили кошти. Будь-яка компанія, це стосується особливо маленьких компаній, з обігом невеликих, для них це являється дуже великою проблемою. Фінанси – це ще одне питання, яке впродовж років було перешкодою для розвитку підприємства.
якщо в європейські країни беруть просто, скажімо, кредитуються і їм без ніяких залогових речей видають кредит в розвиток і під достатньо невеликі відсотки від 3 до 6, то в нашій ситуації на Україні, в реаліях України, мені перший свій кредит потрібно було виходити з банком, спілкуватися там напротязі 7 місяців. В кінці кінців все, що в мене було, в мене банк взяв як залогове майно, от, і тоді цей кредит мені тільки дали. То, ну, але що ж таке 200 тисяч євро для компанії, коли компанія тільки починає розвиватися, часто просто не вистачає обігових коштів. Та незважаючи на перешкоди, засновник компанії переконаний, найбільш правильним його рішенням колись було орієнтуватись на закордонний ринок. Компанія Віват з самого початку свого заснування і по сей день навчається в наших колег з Європи, з якими співпрацює. Тому що все-таки це традиції, які налаштовувались десятиліттями, деяким компаніям більше століття. Співпраця конкретно з країнами ЄС дала такий поштовх для самої компанії в розвитку. Деревину для виготовлення дубового паркету підприємство купує на аукціонах у різних регіонах. А щоб засвідчити легальність придбаної деревини, проходять сертифікацію FSC. Цей сертифікат FSC, яким володіє компанія Віват, відслідковує легалізацію деревини буквально з того місця, де вона зрізана, по всій цепочці від лісгоспу, який зрізав, до компанії, яка переробила цю деревину на якийсь продукт, продала його в Європу. Суть його така основна, щоб відслідкувати і не дати можливість нелегальній деревині попасти на міжнародний ринок і в першу чергу на ринок ЄС. Він не обов'язковий, але 8 років назад нас, скажімо, потребували підтвердження сертифіката, що в нас він такий є, і ми ним володіємо. Можливо, там з 10 компаній 2. На протязі там останніх 4 років уже з 10 компаній 4. А ось, скажімо, на протязі останніх 3-4 років, то фактично з 10 компаній 10. Найближчим часом підприємство планує отримати великий кредит в Банку Австрії та інвестувати в обладнання близько 10 мільйонів євро, щоб збільшити потужність підприємства.